Ну давай, да. Супер. Это, друзья, португалец. И менялись. Зараз поп'ємо кави. Покажу вам, что тут продается. 156 тысяч. Ну что, я делаю тест-драйв. Супер, добрый. Да. Ну что, друзья, пропустили дорогу. Ну что, погнали? И помыл, сказать. Здесь раз-два и продалось. Бачите, у меня взорвалось колесо, поломало. Вот и вибрация. Ставьте лайки, пожалуйста. Будь ласка. Блин, это зона, что-то в этом месте. Вы знаете, выходили новые версии. Все, я не изменяю этому запаху. Ну що, друзі, літак 12 євро, автобус до станції 9 євро і потягом десь 31 євро. Отакі розходи до машин. Прикольна робота, да? Копає собі щось там, копає. Друзі, в Германії поїзда теж опаздують, як і скрізь, я так зрозумів. І це мені не подобається дуже. Меня встретил вот такенный пес. И главное, что он хороший. Хороший. И хочет играться. Да, да давай, да. Да. Хороший. А вот наша машинка, друзья. Супер. Вот это. Да, парень, конечно, чувствовал. Это, друзья, португалец. Так, ну что, друзья, мне машинка нравится. И похоже, что ее красили. Может, я ошибаюсь. Может и нет. Да, друзья, кабину красили, а зато рама, посмотрите, как выглядит тут рама. И менялись новые подушки, я дивлюсь, стоять. Зробили мені каву. Ну, я вам хочу сказати, я вже, чесно скажу, на грузовиках. То, що там. Саме головне, щоб тут у нас все було добре. Ну що, зараз поп'ємо кави. Покажу вам, что тут продается, и будем потихоньку ехать. Так, тут сухо, а там что-то я вижу. Hello.
Как будто есть. Да, его перекрасили с желтого цвета в белый. Вот причина его покраса, скорее всего. Да, он был желтый. Вот и все. Так, сейчас я попробую. Ну, это понятно. Просто ехать надо. Я хотел бы посмотреть для себя. Угу. Так, угу. Масло я проверил. Масло проверил. Сейчас я посмотрю. Давайте моточасы посмотрим. Так, свет включен. Печка включена. Так. Так, так. И 19 150. Да. А здесь 1 036 000. Ну это все равно, как ни крути, примерно. Оно ж точно все равно не говорится, понимаете? Ну, завелась хорошо. Да, вот сейчас прямо сразу. Фактически сразу. Сейчас высокие обороты. Не, ничего не горит. Нема ничего. Ну такой салон мне нравится. Не убитая. Это магистралка 100%. Так, сейчас я пойду посмотрю, или там ничего не капает у нас. Окей, давайте. Бачите, він був жовтого кольору. Ну що, дивіться, які тут машинки ще в продажу. І всі ці машини португальські, друзі. Тільки португальські. Це... Ось такий бізнес люди зробили. 156 тисяч євро. Scania. 22-й рік. Обалдеть. От вам, друзі, машина коштує 156 тисяч євро. Так, 21 500 дав. Так, лобовое стекло. Боковые окна родные, а левое стекло есть стол с паутиной. Надо будет менять лобовую. Да. Передняя резина хорошая. Континенталька. Ну как, относительно хорошая, конечно. Какой год. Да, еще походит. А задняя там... Такой салат. Справа нарезано, слева нормально еще. Левая сторона нормально, а правая одно колесо нарезано. Да. Вот такие машины бывают, видите. Двери, петлю надо делать. У того вроде бы нет. Сделано. Так. Плиз. Give me. Ага, я вижу. Надо чуть-чуть. Да. Да. Так. Я. Yes. Да. Окей. Я сделаю сейчас фото. Секунду. Алло. Да, ну что, я делаю тест-драйв.
все потухло. Ну, вот сейчас парашютик загорелся. А, все, потух. Все. Не-не, это я не омыватель, это же этот, как его. Да. Скорее всего. Ну, там же у него, по-моему, несколько значений. Потух. Так, все, с пятой передачи она тронулась. Так, сейчас, секундочку, включаю нейтралку. Так, включаю это. Ну, он рвет, конечно, это 480. Так, пятая, все. Пятая передача, я поехал. Блин, ну 480, конечно, весело стартует. Хочу сказать. Я представляю. Да-да, пятая передача, все, вот так. На пятый. Да, все, транзиты сделал, все нормально. Пошел я, наверное, рассчитываться, потому что машина мне, в принципе, понравилась. Да. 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 Да, все, да, я буду выезжать, я вас наберу. Окей, давайте, пойду я. Дивиться, машины эти, бачите, як иногда плачуть. Значит, з Португалії. Ціна такого 8500, 730 пробігу. Щось не зрозуміло там, який це рік. Але подивіться, які бувають машини. Так, 18500 проданий. Проданий, бачите, євро 6. Проданий. Ну, сканю я вам показував, це, звісно, самоліт просто новий. 21500 дав євро 5, автомат, 638 пробігу. Бачите, у цих дафів ці бампера, вони так ржавіють. Тут дзеркало треснуте. Тут все зашито. Кабіна отримала повреждення. Видите? Так, він у нас з лінівцем. Ну таке, скажу, виглядить непрезентабельно. Так, це що за звір у нас? 480, 13500. Мільйон 193. Так, ось така Scania 189500, автомат 486 пробігу. 89500. Уявляєте, скільки коштує Scania? Ну, друзі, що вам сказати? Нова машина, фактично. Седло даже не мазюкалось. Так, ну що, далі йдемо. 10750, це вже євро 3. 9300, мільйон 200 пробігу механіка. Ось така Scania 9500, 8 рік. Десятий рік, восьмий рік, 1 578 000. 930 пробіга, 9800, десятий рік, Івеко. Ви мені говорите, друзі, де в Україні є такі машини, ви подивіться. Україна багатіша країна, щоб не ці москалі кляті, ну, 10500, євро 5, DAF CF, сьомий рік, ух ти. Патріотичний такий, слухайте. Високе сідло. Якусь бочку тягав, мабуть. Оці дафи ржавіють, це страшне просто. Але
Вроде бы длинная база, да? Бак мачты який. С гидравликой. 360-й мотор, 10500, 1,5 ляма. Ну, мені здається, що це дуже дорого. За 7-й рік. З 1,5 ляма. Це жах, як дорого. Бачите, іноді буває, ну, я не знаю, від чого це залежить. Не від них, мабуть. Так, 100... Немає ціни. Немає. Ну, таке. Бачите, вибору не дуже багато. 11 тисяч шасі проданий. Бачите, всі мани продані. Отак от. 15-250. Ну, ага, ось такий ман. Теж, мабуть. Ну що, друзі, в принципі, починається рубрика «Дорога домой». Я вам хочу сказати, він красивий реально, але є нюанси. Бушна машина не може бути без нюансів. Ну хто скаже, що він не красивий? Ну це ж машина якогось там року була. Ну реально, красунь, красень. Це ж красень. Алло. Да-да-да. Розумів. Добре. Да, все, окей. Спасибо. Дякую, дякую. Добре. Так, ну що, друзі, проплатили дорогу, ставили чіп. Будемо їхати помаленьку. Що вам сказати? Часу знімати майже не було. Буде можливість на відстої вам покажу, що ми купили. Бо, чесно кажучи, часу фактично не було. Ага. Нормальний продавець, машин небагато, але мани, звісно, я так зрозумів, тут взриваються. Таджикистан купує, до речі, мені сказали, вибачте, що я так, від 17-го року. Ну що, ти їдеш? Їдеш? Да, вже. Ну що, погнали до першої заправки? Да, ну, по-моєму, тут є заправка. Тут є заправка? А, вот это, да? Да, да. Я за тобой. Раз тоже я за тобой. Да. А потом разъезжаемся. Встретил с Таджикистана человека. Немножко пообщались. Вот такого манчика они взяли классного. Так, ну все, с Богом. Так. 22 жрал. Тот раз. У тебя? Да. 22? Ну, впадем из вкуса. А, ну у тебя, конечно. Я просто знаю, что еще. 150? С лишним, да, и в чем? Ну, тут Теорийская. Дорогая, тут дорогая соляра. А почем здесь сейчас евро 92, да? Евро 92. Ну, в Литве там 170. Польща, плюс-мінус. Да, да, да. Водичку купили, в туалет сходили. Так. Да, ти їдеш на Чехію, потім на Литву. А що на Литву їдеш? Да, реально чувствую себе. Так, друзі, для вас стараюсь, включив мікрофон. Ставте лайки, будь ласка. Будь ласка. Я не то, що там, я будь ласка. Друзі, трошки, як то кажуть, обжився. Проїхав десь, може, вже кілометрів 100.
может меньше. Как я хочу свой мотоцикл, ну честно, ну вот что-то оно в мене сидить с юности моей. Колись у меня было, была планета 5, Минск, что-то мне вот так бы хотелось, как эти хлопцы. Романтика. Але їдуть в потоки, як всі. Хто пам'ятає Magnum, який я гнав з жовтого кольору? Я тоді не пам'ятаю, чи я розказував, не розказував. Ночі їду, моргає мені ззаді фура. І так, знаєте, прям моргає. Я, звісно, зупиняюсь. Він пролітає мимо, посигналив мені. Я походив вокруг машини. Ну, вроде все на месте, все горит, все нормально. Подивився, думаю, может кто-то впізнав меня, бо было таке. Потом заезжаю на парковку, думаю, нет, что-то не то. Начинаю больше уважніше дивитися, а у меня нема глушителя. Відвалився. Машина 7-го року. Щоб ви розуміли, що ризики. Ризики є, коли ти береш машину, що камінь зловиш, що тут стекло було розбите, я зразу клієнту сказав, він каже, я бачу. І так далі, і так далі. Но я хочу сказати про Magnum. Що б ви там зараз не казали, не писали, мотори на них ставили гарні. Люди з Таджикистану мені казали, що на них по 3 ляма накатували на цих моторах вольвовських. Ось так ось. Багато ви бачили манав з мільйоном пробігом сухими моторами, але людині ця машина подобається і за мотора, і ціна. Друзі, 11 тисяч євро ця машина, вона би, якщо б він написав ціну, вона б улетіла б за секунду. Хоча ми її, мабуть, і ухватили за секунду. Ой-ой-ой, пландека справа нас обганяє, так небезпечно. Хуліганять хлопці, мабуть, наші. У цього Magnum 19 тисяч мотогодин по комп'ютеру. Помилок немає. Ну, що вам сказати? Я вам її потім десь стану покажу. По таким дорогам особливо нічого не скажеш. Дорогу нібито тримає, тобто не хитає її. Кабіну зробити хімчистку, потолок не провісший. Взагалі я вам хочу сказати, ну от відчувається, що качество відділки у цій машині на уровні. Ну реально, мені подобається. Ну то, що треба привикати з неї вилазити. Да, хочеться по інерції відкрити двері і вниз. А нельзя. Можна впасти. Я разочек летів, чесно скажу. Так що такі діла, друзі. Так, хочу сказати, нова камера вийшла. Osmo 3 Action DJI. І я хочу її взяти. Тому я вирішив Соньку свою продати. Майже нова камера. Кому цікаво, пишіть. Відправлю. Камера отлична. Ну трошки забагато для мене камер. Одну у мене син конфіскує, і є повод мені поміняти камеру. Так що, кому треба камера, камера класна, реально. Пишіть, я відправлю. Оце діло. Круїз-контроль 90 км. Можна їхати. А то, що на чому це? А, на Мані я їхав. 85. Дуже грустно 85 було їхати, хочу сказати. Так, друзі, я став тіктокером. У мене вже майже 9 тисяч підписчиків. Я не знаю, як так вийшло, але якось воно пішло. Зацепило цей мене тікток. Там, звісно, цікавих людей дуже багато, але можна ділитися якимись корисними речами. Я розказав, як там мене в метро пограбували, як в магазині мене дурили. Продавщиці. І люди стільки дякують, пишуть дякую. І про таможню білоруську розказав.
Я колись їхав через білоруську границю, не пам'ятаю, чи я вам так казав, чи ні. А, як вони хитро зробили, коли їдеш через Європу, да, ми привикаємо, що 10 тисяч, ти 10 тисяч, ти їздиш, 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 а потім так вийшло, що я на літак не встиг і поїхав через Білорусію. А там сюрприз, 10 тисяч доларів. І ніде не написано, що іменно доларом. І я потім, коли другий раз їхав, коли вони мене піймали, да, ну, на незнанні, я вже проаналізував. Дивіться, коли в Україні їдеш, плакати висять. 10 тисяч доларів, цвітні, великі, на дверях, на вході. А там, що вони зробили? Заходять ночі, погранець, і так говорить, долари. А ті, що ззаді люди сплять, вони 100% не чують. Потім, коли ти заходиш на таможню, нічого немає інформації, взагалі ніякої про гроші. Потім, зліва куточок покупця, маленький, А4 листок, і там про це написано. Взагалі абсурд, якщо чесно, да? ти їдеш транзитом через країну і маєш долари, не більше десятки. Потім перед тобою дві дорожки. Або декларація, або не декларація. Ну я ж таким, що в мене все в законі, 9 там з хвостиком. І потім я перетинаю, він каже, скільки грошей? Я кажу, все в пределах норми, 9 з чим-то. Він каже, євро, долар, я кажу, євро. Він, пішли зі мною. Як ті бандити, знаєте, на моїх очах різницю зняли, з автобуса зняли, на вулицю викинули. Добирайся, як хочеш. Потім був суд, прийшов в той совєтський суд, вона навіть мене слухати не стала, документи навіть не дивилася, що в мене вже машина була в резерві, я вже їхав її забирати, контракт, сума. Мені теж денежки нужны, подумала вона. А ще я вам хочу сказати, друзі, такий кончений туалет, який був на білоруському кордоні, кончений просто. Я навіть хотів зняти, а потім думаю, ні, ви мене камнями закидаєте. Це просто жах. Просто жах. Як от уявіть собі, самий страшний жах, це я побачив на білоруському кордоні. Я навіть не зміг зняти, просто рука не піднялася, це вам показати, тому що вам би погано би стало просто. Беруть ось такі бабки, а туалету нема. А нащо? Нащо? Вкладати, коли ці денежки можна собі забрати, собі домик построїти. Це вам не в аеропорту туалети, що там дійсно люди вкладаються. Ці чиновники, вони все собі. Так що, і дуже багато людей на цьому попадалося, дуже багато, там конвейер просто. Іменно на цій от різниці, що там долари, там євро, і люди ж... Цей грьобаний таможений союз. Ось так їхали, їхали і приїхали. Фура залетіла. Ох ти, йолки. Жорстко причому. Просто дистанція. Держите дистанцію. Я дивлюся, так люди ігнорують цю дистанцію. Особливо, коли я в Україні їздив на фурах, це просто страшно. Люди летять по 90, гружені, зимою, вот так. Дивишся, лежить, лежить, лежить. Ну що ви кому хочете доказати? Що ви хочете доказати? Що ви іменно ви суперводитель, да? От і я суперводитель, а я. А потім бац, підходиш, говориш, як? А він, я не знаю як. Говорить, за сигарети потянувся, за водою потянувся. Як добре, що не дають пілотам так легко посвідчення пілотське, як водителям. Просто всім підряд. Так. Ну що, друзі? Появилась какая-то. Ух ти, йолки-палки. Мої AirPods. Вібрація. Появилась вибрация.
вибрация появилась. 400 километров ехал, и сейчас будем потихонечку пробовать ехать. Даже не знаю, что делать. Так, ну что, будем уехать. Ребята, а где взять подкрильники? Дякую, что говорите, я знаю сам, что их треба, але я попросил, людина каже, нема. Щоб я знал, где их еще можно было найти, если вы сказали, тогда было бы хорошо. Так будем ехать, штраф, так штраф, что делать. Не первый раз. Ну что, с Богом, друзья. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. Десь раз, два и продалось. Бачите, у меня еще... И какого-то фига подкрыл. Ё-моё, всё, резина у меня гавкнула. Так, добре, вибачайте, давайте, бо я... Да, давайте. Вот взорвалось колесо, поломало подкрыльник. Это, конечно, сделать можно. Катафот улетел. И вот стою где-то там в Германии. Не знаю, что делать. Вот и вибрация, откуда была. С колеса. Я знаю, друзья, что это неправильно, но ситуация такая. Если вызывать машину, это минус 500-600 евро. За эти деньги можно больше попробовать. Ну, в общем, походил я по площадке, поговорил с дальнобойщиками. Смысла мне сейчас там мудохаться с колесом нету, даже если я куплю запаску у кого-то за... Ну, в общем, да, больше 200 с плюсиком. Я думаю, что доедем потихонечку. Почти потихонечку. Главное, что у нас еще время есть. Вот так вот, ребята. Вот так. Конечно, такие колеса бывают и на 16-го года машине. Что тут скажешь? Ну что, друзья, я в Польше, без приключений не обошлось. Колесо рвануло, то, что нарезано было, поломало трошечки тут. Ну, сделается. Фух, принял решение, ребята, ехать. Ну, слава богу, доехал. Трюк не повторяйте. Я иду кушать, голодный как. Спасибо тебе, машинка, что все-таки ты нас довезла. Поел я на ночь. И зараз буду 9 годин стояти. Завтра вранці поміняємо або все 4 колеса, або подберем одно, что-то придумаем. Надеюсь, автономка нас не подведет, и мы дуба не вредим. Да. Ну, скажем так, отделались легким испугом. Вот вам и нарезка. Ой, друзья, что вам сказать? Ну, есть в этом доля романтики. Согласитесь, что в этом есть? Так,
Тут лучше у меня в магнуме подумал. Разве это не волшебство? Spreading like a rare disease, but I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take your rage. Это ж так заморочиться, ребята. Война такая тяжка. Это кошмар. Вот у психи. Опа. Боже, таки на голову впаде. Все, друзья. Дальше. Ой, палец. Ёлки-палки. Всем до завтра. Поспали, друзья. Приехала полиция. Я им говорю, у меня проблема с колесом. Они говорят, ничего не знаем. Ты стоишь, где уже знак стоит. На обочине. В общем, или переезжай. Посмотрели мою карту поляков и решили меня не штрафовать. Ну, мелочь, но приятно. Я думаю, переедем. Переедем мы на другой сервис. Да, друзья, как ни крути, а к порядку нас приучать наше поколение важно. Я навіть не подивився, є там знак, нема знака, але колись там завжди стояли машини, і сьогодні стояли, бачите. Мабуть, поставили новий знак, подивись, ні. Проснулся, такая жара. Вот как классно сделали на магнуме. Ну, не только на магнуме, конечно. Тут управление печкой. Люк. Друзі, ви що хочете, можете казати, подобається вам, не подобається машина. Але в кабіні, що не говори, достатньо комфортно. І якщо порівнювати там з іншими, то достатньо сучасно. Ця панелька симпатично зроблена. І, в принципі, місце передвіження. Ну, я не знаю, навіщо цей апендицит вони сюди вивели. Ну, не особо він там вже мішає. То, що вони коробку зробили на рулі, супер. А не як некоторі сюди. Здесь зробили такий апендицит невеликий, але не дуже він тут і мішає. Холодильничек. Ось такий, а не ось такий. Ну, якщо порівнювати кабіну Мана, ну, определенно тут комфортніше. Ну, я не кажу там, звісно, я порівнюю не високу кабіну, а ось так. Що у нас тут? Магнітофон. В Німеччині, ви знаєте, да, рвануло в мене колесо, і бачите, я ризикнув і таки доїхав. І його не розорвало, не полетіло, помаленечку їхав і доїхав. Ну, відносно помаленечки, скажу вам. Але доїхав, да, це мій ризик, друзі, бо в Німеччині поміняти колесо, визвати аварійну службу, мабуть, коштувало би купу грошей.
разорвала, бачите, тут подкрильник, крило точніше, і трошечки загнула, але я думаю, що це можна буде його ще підпаять, скріпити і буде працювати або під заміну. Це целеньке залишилось. Ну що вам скажу, їхав і молився, намагався, щоб ззаді нікого не було, їхав ночі. Днем, звісно, я би так не ризикував, але ночі я проскочив. І зараз вирішуємо, що робити, міняти колесо або не міняти. Зараз подивимося, який рік тут. 21 рік. Шукати нові колеса, бо БУшка непогана тут є, до речі, 900 злотих за колесо, 100 роботи і 50 за те, що залишаєш свої. Але вона така, знаєте, трасова, для України не піде. Поїхали. А, рядышком. Сказали, как сказала, так и я. День добрый. День добрый. День добрый. Пані потрібна помочь. Так. Нью колесо. Колесо. А як то по-польськи колесо? Попони. Попони? О, супер. Зараз, колега, прийде, виходить на магазин. А може пані мені мовить, или коштує 4... Друзі, ну, людина попросила 4 колеса поставити. До речі, розказую. Там, де я був, сказали за колесо 2800. А тут, розказую, Континенталь 2398. Це новий колеса, що ви розуміли. Такі ціни, друзі. Брікстоун 2970, Мічелін 3,62. Йом Брікстоун. Слухайте, тут така база крута. Ага, і такий малюнок Брікстоун. Ну так, да, Брікстоун, звісно, для України. Піднімаємо задок. Все. Піднялися. Ось такі колеса будемо ставити, друзі. Так, і з лівої сторони. Так, ну що, друзі, колодки під заміну. Друзі, тільки що розмовляв з замовником, значить, що ви розуміли, людина на резині зекономила 450 євро. Получила 4 колеса в гривнях 76 тисяч гривень, а в Україні, він подивився, було б йому коштувало 90
с хвостом. Так что вот такая ситуация. Ни подкрыльников, ни колодок, ничего нема. Зараз подивимося, якого року передня резина. Такая дорога, друзья. Повернувся обратно. Чи може напередок сейчас поменяємо колеса, бо ціна, конечно, 400, ну, 100 євро, 120 десь там з хвостиком на одному задньому колесі. Все, по передку не такая выгода. Фактически ціна одинакова, почему-то не знаю чому. Все, друзі, маємо рух, бо, чесно кажучи, час іде, а я нікуди ще не їхав. Все, друзі, поїхали. Колодок немає, підкрильників немає, але я думаю, що в Польщі вже нас поліція не буде за це чіпати. Жодної помилки у нас не з'явилося. Ось з таким приключенням я їду, друзі. Бачите, що таке машина не нова, коли. Що хоч може бути. Бачите, у того хлопця ресівер прорвало на скані. Тоже машина 10-го року. Але я рахую станцію машину, ну, достатньо непоганий. Чешський теж непоганий. Ну, якщо брати, наприклад, там кабіна оригінальна, але я вам хочу сказати чесно, коли люди купують на роботу, пофіг там та шпакльовка на той кабіні. Пофіг. Ціна і все. Стекла всі родні, машина в ДТП не була. Достатньо часто така ситуація в Європі, що машину купує фірма один колір, потім роблять другий колір. Коли легкова, а там царапінка, а там оскольчик, а там подивиться то. Боже, люди добрі. А такі машини купуєш, там царапінка. Я пам'ятаю, в мене в Києві хлопець під'їхав, десь там притер. Я виходжу, у нього нема крила, немає зеркала, він там бідний, не визивайте поліцію. Я дивлюсь, у мене там ну, пару царапін таких, знаєте, думаю, да ладно, їдь вже. Їдь, кажу, хуліган. Какие классные вообще. Подивіться, какого року машина, як зроблена ручка. Ціленька. Не відламалася. І як вона зроблена у мана. Ну це просто, там кожен другий ман відірвана ручка. От я би того, хто зробив в мані ручку, от звільнив би, наприклад, да, з заводу. Ну, достатньо качественно зроблена кабіна. Довга дорога в мене цей раз, тому що колес. І я так думаю, що чи встигну я взагалі сьогодні до кордону в цю зміну, чи не встигну, я навіть вже її не знаю. Що, щоб мені на 9 годин ще раз не попасти, не хотілося б дуже. Ну все, друзі, постояли 45 хвилин, поїхали. Так, ще заправились. Да, друзі, до кордону ще їхати і їхати, а люди вже стоять. Це що-то мені не подобається. Ну що вам, друзі, сказати? Зараз вам покажу чергу. Ще до Хелма навіть не доїхав. Хлопці кажуть, що була перевірка сьогодні. Транспортники ходили. Добрий ранок. Проснувся. Колейки немає, всі уїхали. А я їхати не можу. Мабуть, і спитуєтеся до магазину, де живемо.
Особисто мені панель, до речі, бачите, нормальна людина зробила нормальний собі джойстик, а не поклала ломіка. Отак. Ну, це ж нормально. І стекло ціленьке. Так. Подлокотничка лівого не вистачає. А так все, все дуже інтуїктивно, зручно. Це моя любима річ. Рекомендую. Ну таке. Кабіна як кабіна, але вона мені подобається. Так, що, пішли на вулицю. От такий остаток в правому баці, я думаю, що повинно вистачити. Добре, давай, чую, дякую дуже. Вон туди йду, друзі. А що сидіть? Треба ходити. Фух, ми почти до лісу дійшли. Ну, собаки раді мене чути. Ще був в тому лісі, але пішов дощ, і ми йдемо до доміка. Води залишилось у бутилці стільки, треба збирати, бігти дощ. Магазинів поруч немає. Дивіться, як живуть люди. Отак строять такі будиночки в Польщі, дуже популярні, низенькі, з великими вікнами. Супер! Ну все, друзі, я відстояв 9 годин, проїхав буквально 100 метрів і знову стою. Черга. От той, хто колись був дуже голодний, мене зрозуміє. Хліб з небольшою плесенью і помідорки з морозильника переморожені. Ой, дякую людині. Так, неловко просить, але я вам хочу сказати, знайшов я пачку сигарет вчора, почти повну, думаю, хай буде когось, комусь віддам. Соромно сказати, але поміняв на сигарети, я не курю, знайшов сигарети, хліб на сигарети з помідорами. Ребята, дитяча радість, ми проїжджаємо Хелм, 7 годин стояли, просто без руху. Я під'їжджаю, поліцейська мені покаже, стоять. Я такий, блін. Потім сфотографував номера, каже, їдь. Треба так зробити, щоб люди радувались таким речам, що можна їхати. Ну як цей світ створений, а? Щоб я радувався, дорослий мужик, що мене пропустили. Здуріти просто. Ну добре, коли я радуюсь там. Подводній охоті, прыжкам з парашутом. Ну, щоб ось так от простояти, протримати людину, потім пустити, і у нього радість. Я казав, що як незручно зробили цей гамак, дивіться, да, що типа, ну, заважає тут з дружиною бути. І тут я такий думаю, ну як це ж вони могли зробити? І так, оп, дивіться, оп, супер. І у вас купа місця. І нічого не заважає. Клас. Ну, французи красавці. Просто ізобретателі, інженери. Реально класно. Це класно. Молодці. О, яхту хтось тягне. Євро, друзі, наняв собі цілий вагон. Всього лише за 10 євро. Сам один до Варшави їхав.
давно при совке моя сестра приехала с Польши и каже, Коля, там в поездах не курят, в туалетах бумага. Реально, бумага. Было такие, было. Чудом стих. Так би прийшлося ночувати. Це завдяки для кабіннику, який мене підібрав. Так би я. Дві години до першого обстрілу.